Доброго дня! Ми раді вітати вас у нашому мікрорайоні. Це район європейського зразка з комфортними котеджами та затишними квартирами у багатоповерхівках. Район знаходиться між вулицею Панаса Мирного та Старокостянтинівським шосе. На даний час реалізовано магазини та спортивні майданчики. Запущено маршрут номер 47. Восени планується запуск нової секції з оновленим плануванням. Розробляючи проект «Дорада», будівельники, архітектори та дизайнери будівельної фірми «Золота середина» намагалися створити максимально зручний будинок із гармонійним співвідношенням цін та якості. «Дорада» – це 11 поверхів квадратних метрів із комфортним розташуванням квартир різної квадратури. Також на першому поверсі будуть розташовані гаражі. Територія навколо будинку буде оснащена паркінгом, дитячими майданчиками та зеленими насадженнями. Наразі закінчуються будівельні роботи. Продовжується встановлення будівельних монтажних дверей. Закінчується укладка плитки по під'їзду та утеплення торцевих стін будинку. На кожному поверсі передбачено 8 квартир. Найменшою є 44 квадратних метри, а найбільшою – 75 квадратних метрів. Зараз ми знаходимося у однокімнатній квартирі у 52 квадратних метри з панорамними вікнами та чудовим краєвидом. Вартість квадратного метру входять металопластикові вікна, енергозберігаючі, з п'ятикамерним профілем, гіпсова штукатурка всіх цегляних стін, крім робочої поверхні кухні та санвузла, мідна розводка по квартирі та двохконтурний індивідуальний котел опалення на 24 кВт. Встановлені будуть лічильники обліку води, газу та світла. В будинку буде встановлено безшумний грузопасажирський ліфт на 1000 кілограм. Особливістю цього ліфта буде те, що якщо в будинку не стане світло, він вас довезе до найближчого поверху. І ви не будете сидіти в ліфті до приїзду аварійної служби. В принципі, на стадії будівництва можна замовити планування квартири так, як вам потрібно. Але зараз в наявності в збудованому будинку є квартири, які можуть задовольнити потреби будь-якого клієнта. Житловий комплекс «Дорада» знаходиться на завершальній стадії будівельних робіт. Деякі мешканці розпочали робити ремонт. Також вашій увазі можу запропонувати житловий комплекс «Юніон Парк» з дворівневими квартирами та таунхауси у 130 квадратних метрів.